А шостка продовжує непокоїтися через отруту хімікати, розсипані у них під ногами. Там люди вийшли на мітинг висказати все, що в них накипіло. Ми хочемо, щоб нас хтось як-то захистив. Ми хочемо, щоб наш город, який ми любимо, нашу Україну, щоб були чистим. Відходи вивезли, куди їх зарили? А говорять, що зарили там, де в садах ями от ці здорові. Вивезли і з опилками вместе. А бабушки не знають, що це таке. І ще й клубнику посипали. Серед активних промовців і тамтешній мер. Бо говорить, якщо зараз не бити тривогу, завтра про місто та його проблеми можуть забути. Але й застерігає від вірогідних провокацій, радить не йти за хвилею емоцій. Аварія повинна бути признана надзвичайною ситуацією государственного рівня. Якщо ми будемо тут тратися в себе, ми нічого з вами не зробимо. За підсумком мітингу ухвалили резолюцію. В ній прописали три головних вимоги – визнати ситуацію як надзвичайну на державному рівні, заборонити надалі роботу підприємств із утилізації пестицидів і довести кримінальне провадження до логічного завершення, покарати винних у отруєнні міста. Збирати підписи започали одразу, хочуть мати не менше 10 тисяч віз. Наразі ситуацію до шостки виїхав вивчати голова обласної адміністрації. Зокрема, поспілкується із місцевими та огляне підприємство, яке звинувачують у злочинах проти екології та людей. Зараз там перебуває і наш кореспондент Євген Перестенко. Маємо від нього повідомлення телефоном. Ситуація в шостці залишається напруженою, повітря надалі тут важке. Місцеві жителі звертаються до лікарень дуже часто. Вдалося потрапити на підприємство, допоміг народний депутат Андрій Деркач, він тут був як живий щит, і тоді туди змогли потрапити журналісти. Зараз триває нарада, під час якої вже будуть якісь вирішені для роз'яснення кроки і результати, як далі боротися з цією катастрофою.